Привіт усім слухачам! Ви слухаєте черговий випуск нашого подкасту. Сьогодні ми зануримося у складні відтінки наших характерів, адже межа між позитивною рисою та дратівливим недоліком часто буває надзвичайно тонкою. Коли мова йде про інтелект, ми зазвичай захоплюємося тими, хто має неабиякі здібності. Особливо цікаво спостерігати за головастими людьми. Так у розмові ми називаємо тих, хто має світлий розум і миттєво засвоює складну інформацію. Це люди, яким усе дається легко. Проте поряд із ними існують ті, кого ми сприймаємо як недалеких. Недалека людина – це та, яка має обмежений світогляд і не прагне бачити глибше поверхні речей. Інколи таку людину навіть вважають трохи дивною, або, як кажуть у народі, з прибабахом, тобто з дивакуватими звичками, які важко зрозуміти іншим. Окрема тема – це щирість у стосунках. Хтось може бути лукавим, тобто підступним, хитрим і таким, що приховує свої справжні наміри з заввічливою усмішкою. Будьте обережні з такими людьми, бо їхня допомога часто має приховану ціну. Що стосується ставлення до життя, то я намагаюся не дивитися на світ крізь рожеві окуляри, тобто не ідеалізувати все навколо, а бути приземленою та практичною людиною. Бути приземленим означає реалістично оцінювати свої можливості і не літати в хмарах. Проте, якщо тиждень був надто важким, я часто почуваюся на межі. Стан на межі – це граничне виснаження, коли здається, що ти як натягнута струна, яка ось-ось лопне від найменшого дотику. У такі моменти дуже важливо залишатися спокійним, як удав, зберігаючи абсолютну незворушність, незважаючи на хаос навколо. У спілкуванні ми зустрічаємо різні темпераменти. Наприклад, мій друг Марк дуже вразливий. Він миттєво заводиться, тобто стає емоційно збудженим або роздратованим, якщо відчує несправедливість. Він дуже компанійська людина, йому подобається бути в центрі уваги, але він також любить посперечатися, завжди шукаючи логічні докази своєї правоти. Це робить розмову з ним цікавою, але інколи виснажливою. Цікаво спостерігати, як змінюється наше сприйняття людей залежно від точки зору. Людина, яка здається нам бережливою, тобто такою, що дуже обережно і розумно витрачає гроші в очах інших, може виглядати як справжня скнара. Людина надзвичайно жадібна. І навпаки, щедрість інколи сприймається як марнотратність, коли гроші витрачаються без жодного плану. А той, хто занадто впевнений у собі, часто починає гнути кирпу, тобто поводитися пихато і зарозуміло, ніби він кращий за всіх інших. У спілкуванні з такими людьми я намагаюся бути прямою і говорити без церемоній, тобто відверто і чесно, не витрачаючи час на зайву ввічливість. Також ми часто засуджуємо тих, хто занадто багато пхає носа до чужого проса, що означає надмірну цікавість до особистих справ інших людей. Це буває дратівливим, особливо якщо людина затята у своєму бажанні все знати. Бути затятим – це означає бути дуже впертим і наполегливим у чомусь. І наостанок про успіх. Багато хто вважає, що для досягнення високої мети треба йти по головах, тобто діяти жорстоко, незважаючи на інтереси колег чи друзів. Але чи вартий такий успіх втрати людяності? Як на мене, краще бути спокійним і чесним із собою. Запитання для ваших коментарів. Чи доводилося вам у житті спілкуватися зі скнарою і як це вплинуло на ваші стосунки? Дякую, що були зі мною сьогодні. До нових зустрічей у нашому подкасті.